стартуємо з такої гарячої новини сьогоднішнього дня, яку обговорювали насамперед у Росії дуже багато, Олександре, про те, що буцімто в Україні було ліквідовано праву руку Кадирова. Адам Делімханов, такий депутат російський, хоча це радше варто сказати, що очільник російського криміналітету, як його називають. Так ось, за даними журналіста, політолога Кирила Сазонова, котрий зараз воює у складі Збройних сил України, і він сказав, що в Приморську, Приморськ – це Азовське узбережжя, на захід від Бердянська 34 кілометри, якщо дивитися від лінії бойового зіткнення, умовно кажучи, від Оріхова, то це десь 103 кілометри. Тобто розуміємо, що коли приліт туди і відбувся, то це мала би бути така значна якась зброя. Було ліквідовано Адама Делімханова. Наскільки зараз ця новина варта уваги, наскільки зараз от з того інформаційного потоку, що ви бачите, справді є натяки на його знищення, на його ліквідацію, і наскільки це може бути втрата для підрозділу «Ахмат», який такий страшний, який очолює Кадиров і так далі? Безумовно, це втрата, тому що Делімханов – це один із лідерів, і треба сказати, один із ватажків, який дійсно перебував в районах ведення бойових дій. І ви знаєте, що він перебував так само і в Маріуполі, дійсно, принаймні, було фіксувалося, що він там перебував, брав участь в бойових діях. Це не те, що там він десь там бігав, просто як деякі з них, і знімав це все на відео, і потім робили з цього пропагандистські ролики. Те, що війшло, ми знаємо, як TikTok війська. Тому це втрата, якщо дійсно підтвердиться факт його загибелі. Це розчарування, я думаю, це деморалізація. Розумієте, там все влаштовано так, що багато що базується саме на факторі командира. І це от у них, їм це притаманно. І ще й такого командира, якого вони поважають, який має там бойові заслуги, а ще й відповідальний за певні бізнеси і певні потоки. От ви вже сказали, за криміналітет там і так далі. Ну це нормально для російської Держдуми, там в принципі нормально взагалі для того, які там люди взагалі присутні, якого Путін нагороджував. Якщо він нагороджував Гіві і Моторолу, то чого тут не можна, мені здається, теж абсолютно очевидно. Тому я думаю, що це може бути дуже серйозною втратою. Більше того, що це означає? Це означає, що в принципі доля взагалі їхнього загону «Ахмат» буде під питанням, поки вони не знайдуть когось нового, а знайти настільки для них, я підкреслюю, харизматичного лідера буде, мабуть, складно. Плюс це втрата, я думаю, для Кадирова. Це для нього така опора доволі таки серйозна. Так, і ну я скажу, що це дійсно важить насправді. Це важливий момент. Дочекаємося, чи знайдуть його, тому що там же ж різна зараз інформація. То кажуть, що він десь поранений, то взагалі не поранений, його знайшли, то не можуть знайти. Місце перебування не встановлене, десь там шукають. Ну тобто багато суперечливої інформації просто зараз станом на зараз, і невідомо на 100%, чи він же загинув, чи ні. Ну, тобто це поки що, принаймні, ну, скажімо так, тіла, наскільки я розумію, ніхто не бачив загиблого. І тому, ну, тому поки що сказати на 100%, що дійсно він загинув, мабуть, важко, але те, що і сталося доволі таки, м'яко кажучи, неприємна ситуація для нього і для його загону, це очевидний факт, це підтверджується з різних джерел. Я маю на увазі, що фактично по ним був удар. І крім Делімханова, там ще були деякі персонажі, ну тобто фактично бойовики його. Ну тому я думаю, що це важливо. Більше того, що в цій ситуації я би хотів виділити. Я би хотів виділити скоординовану дію українських військових, тому що виявити, встановити позицію, а вони ж очевидь переміщуються, вони розуміють загрози, які можуть бути для них, а виявити, встановити, що саме там така важлива ціль, точно відпрацювати, ну браво. Що я можу сказати? Це дійсно заслуговує тільки похвали і вдячності. І ще цікавий момент. Те, що от почало з'являтися, що цей командир колишній 72-ї бригади почав публікувати про те, що дані їхньої геолокації скинули вагнерівці. Це супер цікавий аспект, який також заслуговує ще окремо такого обговорення. Ну так. До речі, станом на зараз Пригожин не спростував. Я так і, по-моєму, не чув. Я не бачив, щоб він спростував ці заяви. Хоча пройшло кілька годин з моменту, як вони прозвучали. Це вже майже цілий день. Цей Роман Вінівітін, колишній командир 72-ї бригади, якого Пригожин брав у заручники, він якраз це сказав ще десь, напевно, до обіда про те, що це Пригожин здав,
І от відбувся приліт. Ну, тобто там дуже цікава класова боротьба, чи то як це назвати, розгортається. А уявіть, якщо це правда. Давайте змоделюємо сценарій, що це могла бути правда. Ну, давайте так. Давайте скажемо відверто, хто вже злив координати? Ну, що? Ну, дивіться, як писав Кирило Сазонов, що літали-літали собі аеророзвідники, вишукували ціль собі, а тут раптом бачать, їде такий купа лімузинів, якісь, напевно, важливі цілі, важливі шишки, та й зрозуміло, що це Далімханом, і по ньому вирішили вгатити. Наскільки я от пам'ятаю, читав цей пост Сазонова, це приблизно так виглядало. Так, приблизно так, але такі, я вам скажу так, як скільки пташок не літало, такі цілі потребують те, що називається дорозвідки зразу. Ну, вони не можуть визначатися точно, виключно. Тому тут в чому питання, що дорозвідка можлива тільки, якщо у вас є дані і є агентура на місцях, яка може це підтвердити або спростувати. Ну, грубо кажучи, або це підтверджено з інших джерел. Це може бути хтось із партизанського руху, це може бути хтось із мешканців, це може бути хтось із оточення самого Делімханова. Ми ж не знаємо, наскільки, хто співпрацює. Це може бути якась агентура наша, ССО, розвідки, спецслужби, яка там діє. Це може бути, зрештою, агентура, яка є в складі вагнерівців, мабуть, так само, яка могла володіти інформацією такого характеру. Тому я не виключав би жодних сценаріїв, тому що точно встановити, хто де знаходиться, і вдарити саме по цим позиціям, можливо, хто б що мені не казав, аеророзвідка – це, звичайно, добре, я їх шаную і поважаю, вони роблять колосальну роботу. Можливо, це сталося і так, але чомусь я допускаю, що все ж таки без того, щоб хтось дав координати і сказав, і підказав, де хто буде проїздити, і знаходитися там не обійшлося. От. Тому, власне кажучи, тим більше треба розуміти, що, скажімо так, для того, аби вони ж теж, ну, скажімо, обережні, їх просто так виявити і по ним нанести удар – це серйозна робота. І тому, щоб це все зійшлося, зійшлось дуже багато моментів, елементів. І не виключено, що це хтось злив з вагнерівців. Я б цього не виключав. У них була ворожнеча давно, слухайте, що в них мотива нема. Ну, понятно, у цього, як, Вінівітов, да, я забуваю. Вінівітін. Я весь час забуваю його от прізвище, не знаю, чого саме його. От. Ну, він, зрештою, мало цікавий комусь, якби він, можливо, б і не був відомий широкому загалу, якби не затримали його вагнерівці, якби він зараз не почав таку ось свою діяльність дещо публічно через телеграм-канал. Але що цікаво, що він про це повідомив, звичайно, можна сказати, що це його особисті мотиви просто помститися Пригожину і таким чином його там якимось чином підставити і вагнерівців, а можливо і ні. Тому що мотив, я хочу нагадати, і відносини між вагнерівцями і кадирівцями, вони доволі таки непрості насправді. І про те, що між ними побутові конфлікти виникали на фронті, є багато свідчень, про які говорилось, і про те, що вони навіть публічну площину виносили окремі перепалки. Тому, і тому я б не виключав такого. А вони вже по різні боки, бо Пригожин і Путін – це вже по різні боки, а Кадиров – це Путін. Кадирівці – це путіністи, зрештою. Вони ж перші підписали контракт добровольця, оцей так званий з Міноборони. Вони ж перші пішли підписувати. Ну от, а Пригожин не підписує, вони по різні боки. Тому я думаю, що чому ні? Насправді ця історія, вона викликає таке збудження у нашої аудиторії. Друзі, ви можете писати свої коментарі, свої запитання, обов'язково звертайте на них увагу. Ніко Браун, наприклад, пише, що гієни пожирають друг друга, важко тут не погодитися. Але і інший коментар є в Рубхар. Ось такий глядач з таким ніком пише. Вже є фото, що права рука Кадирова, на жаль, живий. Я хочу зараз трішечки зайнятися осінтерством на основі відкритих даних. Справді Кадиров оприлюднив фотографію, де він стоїть начебто із Делімхановим, і розглядають вони карту. Проте, не дивуйтеся зараз, екрани не перевертайте. Тут є одна важлива деталь, ви все зрозумієте. Ось таке фото. Чому я його перегорнув? Тому що, точніше, це не я перегорнув, а один такий є телеграм-канал, котрий називається «Карти і стрілочки», ведеться одним із аналітиків. Так ось,
Кадиров запостив ось ця фотографія, тут можна побачити, поруч із ним стоїть Далімханов справді, але є думки, що це фото насправді старе, і карта не відповідає дійсності, тому що ви можете побачити зверху, спеціально було перевернуто її, щоб показати, де вона не актуальна, ця карта. Зараз поле бою виглядає не так. Так, є Велика Новосілка, є Авдіївка, є Бахмут, а ось Ізюмського виступу не існує вже на нинішній час. Росіяни ще восени минулого року звідти втекли, і відповідно це лише демонструє додатково те, що з Далімхановим, вочевидь, не все гаразд. Інакше, ну, в чому була би проблема записати з ним якесь відео. Саме тому ось ця неспокій, який є в рядах кадирівців, він, вочевидь, зберігається. Проте, ще дуже цікавим, Олександре, є питання щодо місця, якщо воно відбулося, ця ліквідація, хоч тут немає, якби, тут можуть бути сумніви, але немає сумнівів в тому, що приліт відбувся, Далімханов чи ні, там були кадирівці. Місце цікаве, Приморськ, це база, тут є відпочинкові комплекси, курорти на березі Азовського моря. Пригадуєте, тиждень тому Юр'ївка була, де були вже не ахматівці, не кадирівці, а були якраз вагнера, куди також дуже активно прилетіло. Таке враження, що всі ось ці бунзи, всі ці блатні, як їх ще називають, вони собі гарненько відпочивали на Азовському узбережжі, а тут, коли в Україні з'явилися Storm Shadow, вони так зрозуміли, що ого-го, може і по нас прилітати. Ну, вагнерівці ж, я хочу нагадати, хоча б вони принаймні там останнім часом і не пижилися, що називається, і не лізли, і не казали про те, що вони будуть зараз воювати активно, крім того, що Пригожин говорив, за Білгородську область підуть. Ну, кадирівці теж, до речі, хотіли. А кадирівці ж хотіли йти захищати і допомагати воювати, тому до них тут, мені здається, навіть більше питань. Але чому б не розглядати сценарій, що кадирівці злили позиції вагнерівців, а тепер вагнерівці відповіли і злили позиції кадирівців. От вам за допомогою осім, так само і за допомогою мапи це можна проаналізувати. Ну і все спишуть на те, що, ну, а хто винен по факту? Ну, а не те, що винен, а нанесла удар Україна, зрозуміло, нанесла удар по військовим об'єктам, по базам, місцям їхньої дислокації. Нормальна історія, абсолютно нормально. Все можна списати, будь-які розбірки між собою, так. А сказати про те, що хтось зливає через когось інформацію, це ж теж треба розуміти, вочевидь. Це ж, мабуть, теж не робиться напряму. Як Кадиров сьогодні звертався до воєнної розвідки і каже: допоможіть мені Далімханова знайти, я дам гроші, бакшиш. А ви думаєте, він не тролив якось, ну, щоб таким чином перевести все це на ха-ха? Ну, він же ж гроші пропонував уже, там, винагороду, все-все. Я не знаю, можливо, він був подавлений, можливо, він щось там вживав, я не знаю, і в цьому стані вже він почав писати, там, дозволяти собі говорити все, що завгодно. Але, ну, на ха-ха воно то на ха-ха, звичайно, але Далімханова знайти не можуть, як би там не було. Тому, ну, хто його знає. А що стосується, загалом, це ж інформація, може, вона може переходити і розходитися через різні мережі, агентурні, зокрема, і через абсолютно різні. І десь вона по якимось каналам проходила. І, ну, тобто, абсолютно вона підтвердилася. От таким чином не виключено, що вони між собою вирішили влаштувати розбірки і скажуть, що за цим всім, ну, це Україна нанесла удар, а, ну, так, ну, що ж, війна і так далі. Давайте знову ж таки говорити про те, як ми будемо далі йти воювати проти України. Це конспірологічна версія, але, ви знаєте, подивіться, який збіг. Ви ж от самі щойно показали на карті. І з різницею там буквально кілька днів, тиждень. Ну, так. Цілком може бути, що вони так себе зливають, слухайте, нам це тільки на руку. Це ж чудово, розумієте? Уявіть собі, що це просто, ну, чудово. Це те, про що я говорив постійно, що ми наближаємося до дуже такого цікавого періоду їхньої гризні між собою, що буде переходити в громадянське протистояння. І це дуже добре для нас, бо це буде роз'єднувати їх. І розумієте, що тут перед Росією, перед Кремлем тоді постане вибір. Або продовжувати війну проти України і втрачати контроль за владною верхівкою і контроль на території Росії, допускати посилення впливів Пригожина і інших. Або все ж таки зайнятися внутрішньою ситуацією в Росії і тоді забрати свої війська з України і припинити бойові дії. Ось яка дилема може постати. Тому для нас це дуже важливі аспекти, які, повірте мені, ось ці історії, чому їм варто присвячувати увагу і їх розглядати, тому що вони так само важливі в контексті і нашого контрнаступу. Бо
чим більше буде в них ось таких моментів, такої ситуації, тим більше це можна розглядати як другий фронт, боротьба між ними, що нам безумовно допомагає, тому що вони будуть з'їдати потихеньку один одного, а це значить десь ослаблювати свої позиції і пильність на фронті, зокрема. І це немало важливо.